Вітаю вас, друзі! Традиційно у цій порі на ваших екранах програма «Лікар знає». Сьогодні вирішили зачепити тему, яка через свою певну інтимність, делікатність стає на заваді своєчасного візиту до лікаря і несе досить страшні для здоров'я наслідки. Говоримо про колоректальну онкологію – це рак ободової та прямої кишки. Ці захворювання в Україні та й в багатьох інших країнах набирає обертів. Згідно даних вітчизняного канцер-реєстру, в структурі захворюваності серед злоякісних новоутворень колоректальний рак займає друге місце у чоловіків і третє місце у жінок. В структурі смертності – друге місце. Не прожили одного року з моменту встановлення діагнозу 30% пацієнтів з колоректальним раком. Досить невтішні дані, які свідчать про актуальність проблеми. Тож, про симптоми, які мають насторожити ранню діагностику та лікування колоректального раку, нам розкажуть кандидат медичних наук, онкохірург, головний лікар Національного інституту раку, член групи експертів Міністерства охорони здоров'я України за напрямком онкологія, консультант-онколог програми розвитку ООН в Україні Андрій Безносенко та представниця об'єднання Inspiration Family, заступник голови ГО Cancer LR, людина, яка не щуток знає проблематику захворювання і зараз знаходиться в стані ремісії після раку товстого кишківника Юлія Балан. Доброго ранку, шановні експерти. Дякую вам, що, експерти, Юлія, я вас також називаю експертом, розумієте? Тому що людина, яка вже пройшла цей шлях, можна, в принципі, говорити про те, що ви дійсно експерт. Я, по-перше, вам дякую, що ви говорите про це, тому що це дуже важливо, дійсно. Ну, і пан Андрій, звичайно, щиро дякую вам взагалі за всю вашу працю, за все, що ви робите. Я сподіваюся, навіть це не стосується нашої сьогоднішньої теми, що у вас все вийде. Дякую, вітаю. Тут дуже сильно, так. Колоректальний рак. Власне, я сказала про те, що от така от статистика, принаймні те, що є там в публічному доступі. Можливо, ви знаєте щось, якусь іншу історію? Можливо, не все так трагічно? Чи дійсно ситуація не дуже втішна? У нас в суспільстві все, що пов'язано з раком, це трагічно, на жаль. Є такі окраси. Дійсно, ви сказали, в принципі, загальні речі, я їх можу підтвердити. Якщо там деталізувати, для наших слухачів, що колоректальний рак – це рак товстої і прямої кишок. Да? В простонароді там кишківник. Бо колоректальний – це там латиниця, і багато хто не розуміє. В світі він динамічно зростає в захворюваності. В минулому році було діагностовано більше 9 мільйонів первинних пацієнтів з раком товстої прямої кишки. І впродовж року померло 800 тисяч. Тобто, можна сказати, там кожен 11-й пацієнт в світі помирає. Це зв'язано з таким поширенням і збільшенням захворюваності через те, що є природнє постаріння населення, а рак, ми знаємо, частіше виникає у людей старше 50 років, а люди зараз живуть довше в розвинутих країнах, що розвиваються. Це перший повод, привід. Другий привід – це харчування і шкідливі звички, алкоголь і куріння, надлишкова вага, гіподинамія, це вживання тваринних білків. Це все призводить до збільшення захворюваності. Але це не означає, що воно відбувається за один день, да? Бо рак розвивається місяцями, а то й роками. Від доброякісного поліпу в кишківнику до злоякісної пухлини проходить роки, інколи десятиріччя. Тому зараз ми маємо цю статистику, коли фіксується, це нереальна цифра, вона зменшена набагато. Багато людей ходять з діагнозом без симптомів і без якихось проявів. Тому загальна кількість, з року в рік вона буде збільшуватись саме в збільшенні захворюваності на колоректальний рак. Бо рак легенів і рак шлунку зменшується через те, що ми добре навчились лікуватись виразкову хворобу шлунку, боротися з Helicobacter pylori. У нас є зменшення штучне вживання, тютюнне паління, куріння в світі. В тому числі в Україні ці два захворювання є невелике зменшення. Колоректальний рак – збільшення. Щодо Юлії, так, ви, власне, почули цей діагноз в 25 років, так? Так. Розкажіть, будь ласка, цю історію. Тому що, по суті, те, що пан Андрій сказав, що, з чого почав, що там погана екологія, там погане харчування, там переїдання, там все тому подібне. Сидіть переді мною просто нереально красива дівчина, і я не знаю, це останнє, не те, що останнє, взагалі про це не можна просто думати. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося у вас, що змусило вас, скажімо так, звернутися до лікаря?
Я просто почала себе погано почувати в плані слабкості. Тобто дуже виснажлива слабкість, не схожа на просту там, втомлюваність ввечері. Тобто я вставала, вже була дуже, ну там, скажімо, така виснажена вже зранку слабкість. Я вирішила піти до лікаря, просто спитати, що це може бути. Причому довго вагалася, тому що нічого конкретного в тілі не боліло. Тобто я не розуміла, що, до якого лікаря конкретно йти. Тобто ніяких хронічних захворювань? Так, я звернулася просто до терапевта, здала загальний аналіз крові, виявила, що в мене гемоглобін дуже низький, тобто в половину нижчий, ніж потрібно. Плюс мені поміряли температуру, виявилося, що в мене температура 37,5. І це також, ну скажімо, я не хворіла на які простудні захворювання, тобто я її навіть не відчувала. Моя терапевт, вона співставила ці дві штуки, ці два факти, і вона почала просто відправляти мене до ряду спеціалістів, щоб знайти причину, по-перше, зниження такого гемоглобіну і підвищення температури. І я пройшла ряд спеціалістів, і все було нормально. І потім вона каже, що тоді нам залишилося перевірити шлунок, це зробити гастроскопію, і якщо там все нормально, то колоноскопію перевірити кишківник. Я прийшла гастроскопію, все було добре, і я прийшла колоноскопію, і мене виявили дві пухлини. Юль, а от можна декілька уточнень? Скільки часу зайняла оця перевірка в лікарів для вас? Це буквально за місяць. Ага, ну тобто ви були налаштовані, я до того, що ви настільки себе погано почували, що вас не зупинили, до прикладу, ну там, прийшли ви до ендокринолога, тут все нормально, та ладно там. Ви знаєте, просто я така людина, ви розумієте? До кінця. Мені, коли лікар сказав, що мені потрібно зробити колоноскопію, я пам'ятаю точно, мені мама казала, Юля, ти точно хочеш пройти цю процедуру? Ти знаєш, що вона з собою являє? Причому до того, як мене направили на цю процедуру, я взагалі не знала про неї. Я почитала на форумах, я почитала дуже багато таких, скажімо, не дуже приємних відгуків. Я розуміла, що цю процедуру я буду робити без анестезії, тому що тоді в Житомирі я проходила, тому що я сама житомирянка. І мені сказали, що ні, ніякого там студійного чи щось типу такого робити не будуть. І я чогось думала, чогось я знала, що мені потрібно пройти, тому що я люблю відчувати себе так, що у мене все зроблено. Я знаю, що це зробили, і тоді я спокійна. Тому для свого заспокоєння я пройшла цю процедуру, і, на жаль, чи на щастя, напевно, щастя, що прийшли, і знайшли, да. Але, на жаль, що знайшли онкологію. Пане Андрію, знову ж таки, історія, так, Юлія, ну, показова в плані того, що, ну, принаймні, терапевт, скажімо так, не зупинився, не сказав, там, дівчинка, піди, там, відпочинь, і все в тебе в порядку, там, якось назначив. Загалом, наскільки ви в своїй практиці зіштовхуєтеся ситуацією, коли вчасно, скажімо так, людину навіть з такими, ну, по суті, без симптомів, так, коли звернулася людина до сімейного лікаря і, власне, і таким чином виявили? Ну, по-перше, симптоми були. Бо вона відчувала себе погано, слабкість, стомлювання – це симптоми. В нас дефініція в голові, ну, болезнь від слова «боль». Якщо не болить, значить болезні нету. А якщо болить, то є. То якщо у онкологічного пацієнта вже болить, то ми розуміємо, що це, ну, не початкова стадія, що є якась історія певна. Точно знаємо вже каскад розвитку онкологічного захворювання у 5 видів раку. Що за чим відбувається, як відбувається. Так ось, а видів раку більше 300. На жодній стадії, на початкових стадіях жодних видів раку людину не буде турбувати той орган чи якась така специфічна ознака. Ну, болить, мішає і там щось якісь таке буде. Це буде загальні скарги. Втомлюваність, там, погано сплю, немає апетиту, там, схуд чи набрав. Ну, по-різному буває. Тому лікарю-онкологу на це питання найважче відповісти, бо класно говорити про геморой чи насморк. Да? З носу тече, температура є. Кров на бумажці чи там болить в задньому проході. Все зрозуміло, да? Ну, чи там травму описувати, чи описувати вірусну інфекцію якусь. Онкологія, ну,
тим і принципіально відрізняється від інших хвороб, на початкових стадіях в більшості випадків нема симптомів. Тому випадок з Юлі, він дуже позитивний. По-перше, вона почала і довела до кінця, навіть якщо вона тривала місяць. По-друге, лікар принципово, яка запідозрила у молодої дівчини 25 років, що може бути злоякісна пухлина, яка зустрічається дуже-дуже рідко. Тим більше та пухлина, яка була в неї, вона до того віку, це десятки випадків на всю країну. Тому це показовий був, бо наші пацієнти молодого віку приходять після місяців ненадання допомоги, не постановки діагнозу. Вчора я оперував дівчину 98-го року народження, яка 6 місяців ходить по лікарям. Прописують все – вітаміни, там, гінеколог, гормони, щитовідку лікували, діабет шукали, все було. Людина нічого не турбувала, крім схуднення і анемії. Ніхто не міг подумати, що 98-го року народження людина може мати рак кишківника. Наймолодший пацієнт, який був, та нема специфічних таких. Тому в такому віці взагалі це єдиниці на країну, це сотні в світі. І треба розуміти, оце онконастороженість, повинна бути у пацієнтів і у лікарів, що специфічного нічого немає, є мінімум стежень, які треба пройти, щоб виключити оце основне. Але є таке онкологічне захворювання, що ми можемо пройти все, і не можна поставити на тому стадії, на початковій стадії діагноз. Робити все від початку до кінця – це вже канцерофобія. Це можна з глузду з'їхати, це кожен день ходити по лікарів, що в мене щось є. Бо хтось хворів, чи там лікар по телебаченню сказав. І це також, мені здається, це окрема проблема, яка також існує в нашому. Бо у нас з крайності в крайності. Але є певна категорія обстежень для певного віку, яку треба проходити обов'язково, для того, щоб знизити ризик, чи захворіти на рак, чи підвищити ймовірність виявити рак на ранніх стадіях. Це те, що ми називаємо раніше профогляди, зараз називається ранні виявлення, називається скринінгові дослідження, але ці дослідження в максимальному об'ємі на 100%, на 100% не гарантує, що людини не буде раку. Треба це зрозуміти. Але кожен громадянин повинен це зробити обов'язково. От знову ж таки, щодо причин, Юля, ви ж, я більш ніж впевнена, там аналізували, ви собі якісь висновки для себе зробили? Я, звичайно, думала про це. Звичайно, кожна людина, яка починає хворіти на рак, вона читає в інтернеті дуже багато інформації про психосоматику. Я хотіла знайти відповідь саме у цьому, але якось не знайшла, чесно кажучи, тому що кажу, що рак від образ, це, звичайно, так, спойлер, що це неправда, але кожен пацієнт, він буде купатися в собі, і я дійшла до того, що, в принципі, ні на кого я так не ображалась в житті, щоб зробити собі якусь онкологію. Я вела нормальний образ життя, тобто я не скажу, що я там якось переїдала, і я не розуміла, в чому причина. Зараз мені лікарі кажуть, що це 100% генетична хвороба, але при цьому ні один родич не хворів на рак. Не обов'язково мої батьки або бабусі, дідусі мали хворіти на рак. Вони просто є, скажімо, це є комбінація. Генетичний набір. Пощастило в лапках, як то кажуть. От знову ж таки, повертаючись до генетики, там нам всі якось сексознато на слуху, коли кажуть, там, якщо там у мами, там бабусі рак молочної залози, будь ласка, перевіряйся, великий шанс. Як зрозуміти, чому саме на Юлі саме зійшлося оцей пазл, склався? Треба розмежувати. Є причини розвитку, більшість з яких ми знаємо, більшість з яких ми можемо попередити, більшість з яких може так вплинути, що там певні види раку, там, особливо у жінок, не розвинутись ніколи. Там рак шийки матки, який викликається вірусом папіломи людини. Якщо вакцинувати дівчаток до статевого життя, то ніколи у цієї людини, у жінки не розвинеться рак шийки матки. Це прямий вплив. Ми можемо профілактувати. Наприклад, розвиток лімфом
Ну, на жаль, ні. Ну, бо воно розвивається з непонятних причин, і механізм розвитку всіх злоякісних пухлин – це генні мутації. По різним причинам, відомих і невідомих. Так ось у Юлії так сталося, що батьки наділили її тим генетичною інформацією, яка об'єдналась і видала спадковий синдром. Що це треба розуміти? Це означає, що батьки винні, неможливо на це вплинути. Та і Юля не винна, і вплинути це неможливо. Перевіритись до 25 років на ймовірність унікальної генної мутації, ну, це абсурд і недоцільно. Що, ну, що даний випадок повинен зрозуміти для нас всіх, що Юля повинна всім своїм кровним родичам сказати, що в мене є такий випадок, молодий вік, два онкологічні захворювання, треба перевіритися у медичного генетика і консультація з онкологом. І для своїх нащадків, дітей, вона так само повинна передати цю інформацію. Ну, це як є спадковий... Медичний генетик, він зможе, оці зараз набувають популярності, оці дослідження лабораторні, вони коштують немало грошей, але, в принципі, вони вже може показати, що, власне, так, є так. Шанси. Ймовірність там. Так? Ну, з великою долею. Треба не чекати, коли будуть перші симптоми, а треба превентивно це обрати. Ці аналізи, ці дослідження вже доступні в Україні. На жаль, більшість з них через приватні клініки. Дороговартість. Але ну, за цю вартість людина отримує інформацію, яка стосується його життя. Пане Андрій, от власне, якщо так можемо проговорити ще оці симптоми, ви назвали цю першу, скажімо так, перші тривожні дзвіночки, я їх так називаю. А що далі, якщо йдеться саме про рак прямої кишки? І ободової кишки. Так, якщо ми говоримо про саме рак кишківника, то основні симптоми – це поява крові в калі. Але ну, ми розуміємо, що жодна людина не вдивляється в кал кожен день щодо домішок якихось. Він може і не буде це кров, як така кров, коли ми палець порізали. Як правило, кал набуває темного красу, чорного красу чи в проміжки крові. Це перше. По-друге, може бути патологічне видіння в виді слизу. Третє – це порушення моторики, то, що ми називаємо нерегулярне ходіння по великому в туалет. Да? Це запори чи проноси навпаки. Може бути так і так. Це може бути схуднення, да? Невмотивоване, але у нас люди завжди схуднення зв'язують зі стресом, з наміром похудіти, з іншими якимись причинами. І останнє – це, ну не останнє, і передостаннє – це анемія, тобто блідість, слабкість. Людина приходить до терапевта, бачить те, що Юля казала, там гемоглобін в два рази, в три рази нижче мінімального показника. Це зв'язано з тим, що калові маси травмують пухлину, і вона підкравлює щоденно потихеньку разом з калом. Людина не замічає ці втрати, але через місяць, через два кров не може оновлюватися так швидко, і є анемія. І останок – це схуднення, да? Бо це кишківник, є порушення моторики, є анемія і є невмотивоване схуднення. Тому, ну при тому, що треба зрозуміти, що цих симптомів може не бути. Угу. Ну, так. А може бути всі, а може бути якась компіляція окремих. Тому, якщо у людини є пересторога щодо онкології кишківника і будь-якого іншого, треба звернутися до сімейного лікаря. Зараз з урахуванням реформи онконастороженість і якісь безкоштовні методи онкоскринінгу, вони є. Треба звернутися, аргументовано донести інформацію сімейному лікарю, і він візьме на себе відповідальність щодо подальшого обстеження. Саме лікування, особливо через інтернет, як друга думка так, але як перша думка ні, бо цим повинен займатися ну, живий лікар. Наша журналістка поїхала в одну з клінік міста Києва, аби дізнатися, які є варіанти діагностики раку товстої кишки та ободової. Давайте подивимося разом. Золотим стандартом діагностики колоректальних раків залишаються ендоскопічні методи дослідження. Це колоноскопія, під час якої можна виявити найменші зміни неопластичного характеру, зміни як передракових станів, так вже і колоректальний рак. Ми можемо знайти місце, локалізацію, взяти шматочок, фрагмент того колоректального, ну, того неопластичного процесу, який ми бачимо, і чи підтвердити, чи спростувати
цей діагноз. Однак, як правило, люди бояться цього дослідження, адже воно має інтимний характер, констатує лікар, та супроводжується неприємним відчуттям. Це загальна така думка, що ендоскопічне дослідження – це вкрай неприємна річ, яка от, і вони її бояться, і тому не йдуть на обстеження. От за одної причини – за цього. Ну, сучасні методи, сучасність обладнання, сучасність супровід з анестезіологами седативного сну дає можливість зробити це дослідження менш дискомфортним, абсолютно не дискомфортним. Лікар-ендоскопіст радить починати робити колоноскопію від 45 років. Однак потрібно враховувати ще й спадковість та й інші фактори. Ризику пацієнтів, ті, які мають якісь прояви клінічні, чи то якісь є неспецифічні запальні процеси товстої кишки, є в родині чи в ближчих родичах зустрічаються колоректальні раки чи аденематозні, ну, неопластичні процеси товстої кишківника. Це формує когорту людей, яких повинні лікарів загострення уваги до цих пацієнтів, і тоді ми їх починаємо дообстежувати. Існує ще один метод дослідження на виявлення хвороби – капсульний. Проте лікарі застосовують його вкрай рідко. Якщо ми візьмемо шлунок, то капсула пройде по малій кривизні і частину фундального відділу, великої кривизни. Вона мине, вона просто пройде собі затоком випитої рідини, пройде собі далі в кишківник. Товста кишка так само має гаустрацію, яка буде по найменшій осі і не буде заглядати за той чи іншу гаустру, за ту чи іншу складочку, щоб оцінити її. Діля, колоноскопія – оце страшне слово, так, зі страшними відгуками. Зрештою, ну дійсно неприємна процедура. Після ремісії я кожних півроку проходжу цю процедуру. І зараз в мене немає ніякої паніки, да, щоб піти, Боже, знову колоноскопія. Ні, зараз це нормальна абсолютно для мене процедура. Я до неї спокійно відношусь і проходжу, ну, тому що це потрібно. І я так буду проходити до кінця свого життя. Але тоді я не знала, що можна попросити, да, про анестезію, спитати якісь, ну, і це все залежить і від самої техніки, да, яка, апаратури, яка знаходиться в лікарні. Також дуже велику роль це відіграє. Ось, і взагалі, да, це було болюче, мені тоді просто було зле і після процедури, хоча так не має бути. Якщо ми говоримо про раннє виявлення, то у нас є різні методи. Якщо ми говоримо у людини, яка підозрюється злоякісна пухлина кишківника, то тільки колоноскопія. Бо це метод, який дозволяє на око побачити, що це є, і взяти тканину пухлини на біопсію, щоб визначити, який один з багатьох різновидів злоякісних пухлин саме присутній у цього пацієнта. А якщо ми говоримо за підозру чи раннє виявлення, то в цивілізованих країнах є метод неінвазивного раннього виявлення. Він дуже схожий на експрес-тести на вагітність, чи зараз на коронавірус, чи на грип. Називається фекальний імунохімічний тест. Людина купляє за кордонах, там де я стажувався, це в конверті надсилають поштом кожному громадянину старше там, 45 років. У людей, у яких ніколи у батьків не було раку. Тобто людина повністю здорова. Якщо у людини є родичі з онкологічним захворюванням, то вони по іншій програмі спостерігаються набагато раніше. Якщо ця людина без жодного обтяжувального анамнезу живе, то надсилається конверт з фекальним імунохімічним аналізом. Людина самостійно частину калу погружає в контейнер і експрес-тест видає оці полосочки. У нас такого немає. Експрес-тест видає полосочку на приховану кров в калі. І якщо тест позитивний, людина повинна зробити колоноскопію. Якщо тест негативний, то через рік треба повторити. У нас тести є, але треба купляти власним коштом. Ага, ну тобто можна собі, ну, в аптеках, так, будь ласка, йдіть. Ну, купуйте. Не в усіх аптеках, бо це не поширено, але сьогодні ми говоримо, і особисто я, і Юля, ну, долучені до програми розвитку стратегії боротьби з онкологією, великі слова і пафосно, і сподіваємося, що ми в цьому році приймемо, і там один з пунктів якраз є запровадження обов'язкового для всіх громадян України фекального імунохімічного тесту.
Обов'язково. Тому сподіваюся, це буде. Юль, от про лікування якимось такими альтернативними, скажімо так, способами. Розкажіть, будь ласка, як було це все у вас? Ви почали з того психосоматику, зрозуміли, що ні, а далі? Так, почалося з того, що я почала ходити до лікарів. Мені хірург сказав, що мені потрібно зробити операцію з виведенням стоми на передню черевну стінку. Тобто край кишківника вводиться на живіт. І таким чином я б випорожнювалася, скажімо так. Мене це дуже злякало. Тобто страх – це перший фактор того, що я подумала, а можливо, щось є якісь інші методи. Хоча, звичайно, я, як нормальна людина, я розуміла, що, скоріше за все, це не допоможе. Але я думаю, я спробую. Я 8 місяців не лікувалася традиційними методами, я лікувалася альтернативними. Тобто все, що я могла знайти в інтернеті, пити соду, гриб-веселка, ходить по бабкам, трави і все таке інше, медитації, голодання, якісь халотропне дихання. Я все, що могла знайти, я все випробувала на собі. І через 8 місяців я пішла знову на колоноскопію, щоб подивитися результати. І виявилося, що у мене пухлини набагато збільшились, а мені лікар сказав, що якщо я буду продовжувати так лікуватися в лапках, то в мене просто відбудеться непрохідність, і мене будуть в будь-якому випадку оперувати, і стома мені точно забезпечена. І плюс я пройшла комп'ютерну томографію і виявилося, що в мене є метастази. Тобто, якщо на початку в мене була друга стадія, то через 8 місяців такого лікування мені вже ставили четверту стадію. Ну, ось такі наслідки самолікування. Тому я категорично зараз проти. Я коли чую, що люди намагаються чи думають про те, щоб якось навіть долучити, да, до свого протоколу лікування, який є стандартним і доказовим, якісь там соди або не знаю, що ще, я їм кажу, що подивіться на мене, почитайте мою історію, послухайте мене, це не діє, я на собі це випробувала і я не раджу і навіть застерігаю. Як часто ви зустрічаєтеся з історіями от такого от самолікування альтернативними способами? Як ви реагуєте на це? Чи є у вас якісь такі коронні, скажімо так, уже фрази чи речі? І знову ж таки, четверта стадія, ну, для мене, як для людини, ну, там, і без медичної освіти, і просто яка це чує, це ніби як все, це вже вирок. Це, ну, як... ну, п'ятої не існує, да. Ну, от. Ну, Юліна історія, вона показова, дуже добре, що вона відрефлексувала і той меседж, яка вона доносить, ну, пацієнтам, які в процесі лікування, що не треба це робити, це дуже правильно. Але початок історії, він типовий для українців, які не хочуть йти в державну медицину, бо лікування онкології – це, ну, тривало, воно коштовне, дуже коштовне, і воно травматичне, інколи інвалідизуюче, ну, треба розуміти. І у пацієнта ще нема сприйняття, що в нього є злоякісна пухлина, а йому треба прийняти рішення щодо зміни свого якості життя, зміни трудових звичок, соціальних звичок, ну і то, що було запропоновано Юлі, стосовно зміни фізіології. Да? Бо виведення стоми на передню черевну стінку, воно повністю міняє психологію людини, ну, і оточення. Це треба розуміти, що наші пацієнти під час лікування, після лікування, вони дуже психологічно травматичні. Ну, це такий жаргон, але вони не такі, як ми, без діагнозу. І треба розуміти їх потребу і що їм дійсно цінне в той момент. Ну, на жаль, так виявилося, що Юля потрапила на лікаря, який, може, не пояснив стосовно стоми, не визвав емпатію, довіри і не було, ну, більш детально розказано. Але приклади, коли навіть після детального розжовування все пацієнтам, а пацієнти розвертаються, йдуть за грибом веселка чи там по кочкам пригати, ну, вони щоденні. Ну, добра історія Юлія тим, що навіть через 8 місяців, навіть при прогресуванні захворювання, лікування було ефективне. По більшості випадків через 8 місяців ми вже, власне, багатьом не можемо навіть допомогти.
Я сподіваюся, що людей ми заохотили бути більш уважнішими до свого здоров'я. І, звичайно, ну, краще профілактуватися, принаймні, от, ну, і з історії Юлі, і, власне, і з ваших слів, пан Андрій, в тому числі. Щиро дякую вам. Кандидат медичних наук, онкохірург, головний лікар Національного інституту раку, член групи експертів Міністерства охорони здоров'я України за напрямом онкологія, консультант-онколог програми розвитку ООН в Україні Андрій Безносенко та представниця об'єднання Inspiration Family Юлія Балан. Друзі, що ж, дякую вам, що дивитесь програму «Лікар знає». Лишайтеся з нами завжди і будьте здорові!